Я не вірю в дитинство і доросле життя, і я не вірю в виховання дітей, в принципі. Я вірю, що ми можемо надавати якийсь приклад, і оцей приклад, він нібито є виховання, і ти можеш якось через не говорити дітям, як має бути, а просто так робити, як має бути, і так вони можуть навчатися. Стосовно сучасної ситуації, даної, яка відбувається, я думаю, що проблема найбільші в батьків, а не в дітей, в дорослих, а не в дітей, бо діти, вони досить своєрідно сприймають світ, і батьки завжди, точніше, дорослі, навіть не батьки, вважають, що, знаєш, діти їх ось якось так жалко більше. Тобто, от вони, знаєш, якось дорослі думають, що ну, дітям гірше в цій ситуації. Я так не думаю. Я думаю, що дитина сприймає трошки по-іншому світ і по-іншому все бачить досить просто, прозоро. Дітям більше зрозуміло, тому я би не сказала, що проблема в дітях, я би сказала, що проблема саме в дорослих, яка відбувається. Але, звичайно, це дуже складні часи, дуже багато уявних речей впливають на нас. Діти трошки по-іншому бачать світ. Тобто для нас гроші мають велике значення, статус, страхи, комплекси, всі ці речі, вони дуже складні для сприйняття дитини, да? Соціальні обмеження, мова, якою спілкуються. Я от зараз бачу, що а от мої діти, їм там дуже принципово, там оце їм, моїм, наприклад, принципово бути в Україні. Вони дуже сумували і зараз радіють, що ми знаходимося тут, але я щоночі погано сплю і хвилююся, чи я приймаю правильне рішення, але їм класно. Але вони не роблять щось, тому що так треба робити, тому що там тьотя або дядя сказав, що, знаєш, інакше ми всіх будемо сприйматися як, не знаю, несправжні патріоти. Тому а, до речі, це інше сприйняття.